Минулий рік ми завершували на мінорній ноті, програвши вдома Іллічівцю. Однак, непогано попрацювавши взимку на трансферному ринку, 5 березня чорноморець виходив на поле полтавського стадіону Ворскла, впевнений у власних силах і повний бажання повернути собі тимчасово втрачене третє місце. Муряки не збиралися відкладати у довгу скриньку вирішення долі матчу. Кирлик виконує перший кутовий. Кіпер господарів Андрій Пятов помиляється на виході. М'яч після удару Островського влучає у поперечину. На добиванні Павло Кирильчик. 1-0. Ішла лише друга хвилина гри. Відразу по перерві упродовж двох хвилин суперники обмінялися голами. Постріл Ігоря Бугайова з гострого кута. Пятов стає антигероєм матчу. У підсумку 2-1. Вдалий старт.